На вулиці Спокійній є гідромедцентр. Тут працюють синоптики, відділ зв'язку і комунікації. Однак працівники можуть піти. Буде звільнятися, тому що невигідно буде добиратися. Їхній начальник пропонує переїхати в нове приміщення за околицями міста в район Скнилова. Працівники ж бідкаються. Їхати на роботу треба буде 3 маршрутками. З моєї сторони просто немає прямої маршрутки, яка би їхала в район Скнилова чи в район Майоли. В мене збільшується час добирання, також і треба буде раніше стати. В даний момент я стаю і так вже в 6 годині, щоб добратися на роботу сюди на Спокійну на 8 годину ранку. Маршрутка їздить раз в годину півтори. В мене є маленька дитина, яку треба зранку в садочок завести, забрати дитину ввечері. За межами міста це буде дуже проблематично, особливо з добиранням. У травні 2014-го відділ з Куліша переїхав на Спокійну. Тут довго доводили все до ладу. Були проблеми з підведенням комунікацій, але ще рік тому тут нарешті нормально запрацював інтернет. Колектив не хоче починати знову з нуля, коли все стабілізувалось. Ви розумієте, що десь в полі нам провести два нормальних канали зв'язку, які будуть працювати, дуже буде тяжко. Люди певні, директор переслідує свої інтереси, бо надто швидко знайшов інвестора, який готовий побудувати новий гідромедцентр в обмін на цю ділянку. Натомість сам директор заявляє, переселення задумав, щоб прогноз погоди був точнішим. У межах міста це зробити неможливо. Там закриті кути випуску, бачили ви, забудова є побудовані з правої сторони, з сторони Любинської побудовані високовисотні будинки. До мене звернувся інвестор. Познайомили з ним тоді в ті роки, як вони зараз його називають моїм другом. Я знаю, наскільки він є порядний, ця людина, думаю. І він запропонував, якщо таке питання, він запропонував нам 3 ділянки. Натомість у Державній службі надзвичайних ситуацій, яка є розпорядником Львівського гідромедцентру, повідомили, приміщення справді треба міняти, однак інвестора обиратимуть самі. На конкурсній основі. Наразі остаточного рішення ані про інвестора, ані про будівництво нового центру не прийняли. Христина Шевченко, Олексій Шалковий, Віталій Чвак. Головні новини Львова.